Продовжує тривати форум «Україна-30. Судова реформа». Зараз маємо можливість поговорити з главою делегації України в групі держав Європи проти корупції. З нами Михайло Бороменський. Пане Михайло, я вас вітаю. Доброго дня. Рада вас бачити. І почнемо з того, що майже рік тому у Раді Європи заявили про те, що вони чекають все ж таки, щоб НАБУ працювало незалежно. Скажіть, будь ласка, от пройшов рік. Що змінилося зараз у баченні та оцінці наших партнерів щодо взагалі ходу розвитку антикорупційної реформи? Ну, я думаю, в частині того, що Греко хоче бачити НАБУ в якості незалежного органу, так само, як і хоче бачити НАЗК в якості максимально незалежного і неупередженого органу, нічого не змінилося. Тобто це бачення є стандартним, воно є вимогою для всіх держав Ради Європи, і в цьому сенсі Україна має мати відповідні органи такими самими, такої самої якості і з такими самими вимогами, як в усіх інших державах Ради Європи. Відповідно, ця рекомендація була надана Україні в третьому раунді оцінювання, і вона перенесена була і в четвертий раунд оцінювання. От перша і друга рекомендації в четвертому раунді оцінювання групи держав проти корупції України. Там от міститься оця саме ця норма про те, що необхідно, щоб, по-перше, було забезпечена незалежність і інституційну спроможність і НАБУ, і НАЗК, і, по-друге, щоб повноваження цих двох органів були максимально розмежовані з тим, щоб кожен з них працював в тій сфері, яка визначена. Пане Михайле, я розумію, що, в принципі, вимоги високі, да, Ради Європи, але наскільки зараз Україна встигає виконувати ті зобов'язання, які вона взяла на себе? Ну, от наскільки я знаю, на сьогоднішній день питання розмежування повноважень максимально забезпечено. Тобто, там було питання, пов'язане із доступом до реєстрів. Дуже важливо, до речі. Доступ до реєстрів має НАБУ на сьогоднішній день. Немає оцих суперечностей, які були між НАБУ і НАЗК. Вони уклали між собою спеціально там угоду, таку партнерську, яка фактично забезпечує повноцінне нормальне спілкування цих органів. Ну, я не виключаю, що можуть бути якісь окремі, скажімо, якісь моменти, які... Але тепер склалася конфліктні ситуації між Вищою Радою правосуддя та НАЗК. Про це ми ще поговоримо. Так, слухаю вас. Тому питання пов'язане із незалежністю і НАБУ, і НАЗК, ну, от сьогодні намагаються максимально його все-таки забезпечити. Звісно, якісь питання виникають. Ну, от, зокрема, це питання пов'язане із призначенням нового антикорупційного прокурора. От, бо, як відомо, зараз я виконуючий обов'язки. Що, до речі, роботи з цим, коли у нас на сайті НАБУ є керівник цього відомства, але по факту Конституційний суд прийняв рішення і відсторонив пана Ситника від виконання своїх обов'язків. Я не думаю, що він відсторонив. Я не думаю, що... Ви не так кваліфікуєте це рішення Конституційного суду? Ні, там зовсім іде про інше. Іде про те, що призначення відбувалося не відповідно до конституційної процедури. Але немає питання, немає жодного слова про те, що має бути відстороненим голова від повноважень. І цього і не відбувається, до речі, ніхто цього і не робить. Але все ж таки ж призначення, якщо відбувалося не за процедуру, значить воно не за Конституцію, значить воно незаконне. Чи не так? Ну, розумієте, я би не хотів це тлумачити от в такому сенсі. Тобто, я після того, як прочитав це рішення, все-таки для себе зробив висновок про те, що не стоїть питання про відсторонення. Більш того, от ті коментарі, які були з цього приводу з боку вищих посадовців України, вони підтверджують ту позицію, що голова НАБУ, він лишається на своїй посаді і немає іншого шляху відсторонення його із посади, окрім
того, що вказано в законі про запобігання корупції. А там, ви знаєте, це механізм через аудиторів, які мають надати свій звіт до Верховної Ради України. Тобто, оцей заплутана механізм, він є єдиним. Але по факту, ну от, пане Михайле... Вона не просто заплутана, вона дає відповідний елемент незалежності, бо не можна одним там знаєте, розчерком пера взяти і призначення скасувати. Ні, має бути отака процедура, яка повинна довести Верховній Раді, що директор НАБУ працював з порушеннями законодавства. Тобто одного рішення найвищого органу судової влади недостатньо, правильно? Там не було про те, щоб позбавити посади директора НАБУ. Там було сказано про те, що призначення відбувалося не відповідно до Конституції. Але це не означає, що з моменту призначення він є нелегітимним. Органи влади... Тобто це не заважає пану Ситнику працювати на своїй посаді, ну, так? Були заяви, декілька заяв з цього приводу було вищі посадовці України, що він лишається на посаді, тому що є єдиний спосіб його усунення виключно через процедури за законом. Зараз тут багато дискусій відбувається і піддаються законопроекти. І говориться про те, що начебто правоохоронним органом НАБУ не має бути, а має бути органом виконавчої влади, як от, наприклад, НАЗК. Скажіть, будь ласка, в такому разі, чи немає загрози взагалі щодо існування НАБУ і його сутності, як це вкладалося, коли було створення цього відомства? Ну, мені тут дуже важко значить, прогнозувати настрої в залі Верховної Ради. Тоді прийдеться їм змінювати закон в цій частині. Чи приведе це до позитивних результатів? Важко сказати. Але Конституційний суд вважає, що треба, щоб НАБУ був виконавчим, знову ж таки, органом влади і висловив своє бачення. Ну от що з цим робити? Я вважаю, що в даному випадку ситуація може бути скоригована лише законом. Добре. А якщо, наприклад, все ж таки візьмемо такий приклад, що з правоохоронного органу НАБУ перетворюється на виконавчий орган влади, що відбувається з розслідуваннями? Як на мене, це таке, знаєте, питання досить непросте. Що відбувається з розслідуванням? Да, бо цей орган повинен все рівно виконувати функції правоохоронні. Він орган досудового слідства. Ось. І ми не можемо нічого змінити. Я пропоную перейти до теми самосудової, адже ми знаємо, що, в принципі, і корупція, і судова гілка влади, вона дуже сильно впливає на розвиток нашої економіки і взагалі бізнесу, що для нас, зокрема, дуже важливо. І я згадаю заяву, нещодавно заявив міністр юстиції про те, що зараз дуже велика проблема з кадрами. Більше 1900 посад суддів вакантні. Це просто неймовірна кількість людей залишаються без роботи. І тим часом ми бачимо, що судді не встигають розглядати якісно головні справи, затягують їх і так далі. Скажіть, будь ласка, це проблема того, що немає вищої кваліфікаційної комісії суддів? Так, питання призначення суддів визначається законом, і перед тим, як суддю призначають, він має пройти відповідний добір. І, ну, особа проходить добір, і якщо кандидатура ця вважається такою, що може бути призначена, тоді відповідно придається ця кандидатура для подальшого ухвалення рішення про її призначення. Так от, все ще пов'язано із тестуванням суддів, майбутніх суддів, із співбесідами. Все це є повноваженням Вищої кваліфкомісії суддів. І якщо вона не
працює, то відповідно ця діяльність нікому не була передана. Тому, щоб розблокувати, для цього треба обрати нових членів ВККС, які, власне, і будуть виконувати ті повноваження, які покладені на ВККС. Чому ми так затягуємо, пане Михайле? Тут дуже важко мені на це відповісти, бо це все-таки, мені складно сказати, чому саме так. Можливо, якісь там є організаційні питання, можливо, ще які. Мені важко, я все-таки в цій сфері не працюю і не можу надавати оцінки, чому так відбувається. Але я думаю, що це питання в будь-якому разі непросте. Непросте, тому що запустити весь цей процес – це історія складна. Просто от якщо повернутися до того, як створювалася попередня ВККС, то ця історія була досить не швидка. Це дуже об'ємний процес. Просто я мала не раз розмову з паном Козяковим, і він мені розповідав, наскільки це все складно взагалі організувати сам процес, а вже щоб це все пройшло якось, як то кажуть, справедливо. Добре, знаємо, що серед таких вимог, які нам висувають європейські партнери за макрофінансову допомогу, створення етичної комісії, зокрема з перевірки на доброчесність суддів. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте таку ініціативу? Ідея є такою, що ця група, яка буде такою відбірковою комісією, вона має рекомендувати відповідну кількість там людей більшу, аніж це треба для призначення членів ВККС, ВРП, а ВРП з цих вже найдостойніших буде призначати ту кількість, яка повинна бути у ВККС. Тобто поза цією комісії до списку тих, хто може бути призначеним, потрапити буде неможливо. Тобто ця комісія, вона буде ключовою. Тому от така пропозиція є зараз, і законопроект це передбачає. Етична комісія з міжнародною участю – це, в принципі, просто перша сходинка до створення ВККС, правильно? Так. Добре, якщо говорити взагалі про таке питання, як створення… Має бути так, тобто це є в законопроєкті, як воно буде, ми ж поки говоримо про… Ну так, тому що дуже заплутано, тому що деякі експерти кажуть, що вона начебто буде перевіряти і суддів, і Вищу раду правосуддя членів, я якби поки що… Такі розмови йшли, але наразі ми говоримо про відбір членів ВККС. Про це ми не говоримо зараз про те, що ми там міняємо склад ВРП. Добре, на завершення. Знаємо, що, зокрема, дуже зараз багато кажуть про те, що судова реформа, вона гальмує і прихід інвесторів в Україну. І, зокрема, інвестори скаржаться зараз не на антикорупційну реформу більше, а на судову. І знаємо, що зараз впали інвестиції на 40%. Скажіть, будь ласка, от чи є якась взагалі сума, скільки Україні коштувала ця судова реформа, яка вже триває дуже довгий час? Ну, я думаю, що вона дорого коштувала Україні. Суму, звісно, тут назвати неможливо. Ця реформа повільна, але просувається вперед. Але на певних етапах вона зупиняється. Ну, тому що, зрозуміло, завжди є певні інтереси, які можуть впливати на цей процес. І от, власне, в чому завдання цієї... З осені, я так розумію, судова реформа нікуди не рухається. От для цього треба було розробити цю стратегію. Тобто, зрозуміти, куди вона далі буде рухатися. Бо ми реформували Верховний суд. Фактично, і сьогодні у виступі високого представника було сказано про те, що це орган, який має високу довіру, і що він фактично був створений прозоро абсолютно. І я можу це підтвердити, бо я свого часу експертно супроводжував цей процес і пам'ятаю, що там досить багато було позитивного саме у відборі суддів Верховного суду.
А далі питання лишилося. Питання лишилося з добором суддів першої інстанції. І питання лишилося з тим, що постала проблема реформування ВККС. Немало проблем. На цьому ставимо крапку. Ми маємо надію, що цей форум він якось допоможе судовій реформі, і все ж таки ми будемо бачити ефективні кроки і далі в цьому напрямку. Беззаперечно поможе, тому що власне мова йде про стратегію. Ця стратегія вона ще буде без там планом дій там, і так бути, далі. Звісно, так далі, але да. Головне, щоб ці кроки не були просто такі один крок на рік, як то кажуть. Дякую вам, пане Михайло. Да, все. Дякую вам велике за інтерв'ю. Нагадаю, ми спілкувалися з вами з главою делегації України в групі держав Ради Європи проти корупції з Михайлом Бурменським. А я ж з вами прощаюся і до нових зустрічей на першому діловому.